Впродовж останнього тижня росіяни дедалі більше обстрілюють Торецьк та Нью-Йорк на Донеччині. Не маючи жодного успіху по всій лінії фронту на полі бою, окупанти рівняють східний регіон із землею. Позиції на околиці цих населених пунктів тримають піхотинці 24-ї бригади імені короля Данила. Проте, як наші захисники щоденно б'ють ворога у позиційних боях, репортаж Владислава Круглова. Так, піхотинці з 24-ї бригади імені короля Данила на околицях Нью-Йорка тримають рашистів у тонусі. Вони так само, як і ми, сидять в укриттях. У них є бійниці. Ми стараємося по тих бійницях стріляти. Бійці кажуть, на цьому напрямку головне не дати ворогу можливості просунутися вперед та окопатися. Тому кулемет тут працює постійно. Сьогодні десь коло 6-ї години тут був бій. І ми сьогодні дали від цього бранена. Добрий їм відповідь. Ну і вони до сьогодні цього часу мовчать. Подивіться, це відстрільні гільзи. Мішка. Росіяни у свою чергу б'ють по нашій піхоті з мінометів та запускають по мирних людях ракети. Переважно авіація б'є по населених пунктах Торецьк і Нью-Йорк. Ну, там багато страждає населення. Місцеве від цього. Ну і по нам буває прилітає. Піхотинці кажуть, на щастя, більшість російських ракет у населених пунктах не розривається. Так само, як і заряди з реактивних систем залпового вогню. Ними закидані дороги. Ракети, ті, що вони пускають, вони, я б не сказав, що вони б'ють по цілям. Вони мало того, що прилітають, вони ще бувають і не підриваються. То так буває, дивишся там, де прильоти, там просто стоять ракети, отак вперлися в землю і все. Вистрілюють боєкомплект рашисти не лише вдень. Вночі, поки видимість обмежена, окупанти підтягують артилерію ближче до наших позицій та б'ють з неї. Квадрокоптери більшості літають вночі. Ну, тут здалека, а вночі підлітають близько. Вичисляють і зразу насипають з мінометів, з артилерії насипають. Тобто коригують за допомогою. До постійних обстрілів піхотинці кажуть, звикли. І стикаючись з росіянами щоденно у позиційних боях, чекають лише на наказ йти вперед. Думаю, що їм недовго залишилось. Відплата буде за нами. За те, що вони наробили на нашій землі, вони своє отримають. Як кажуть, давайте наказ, та й вперед, та треба гнати того орку і робити, мабуть, кілометрів 100 зону туди. Прямо вражки, щоб у нас тут в Україні їх взагалі і духу не було. З передової Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк, Факт ICTV, єдині новини.